Наша мета – це забезпечити доступ для 95% сільського населення України до швидкісного інтернету. Для цього ми реалізуємо цього року проєкт інтернет-субвенції, а це 500 мільйонів гривень, які надійдуть до громад для підключення соціальних об'єктів в тих селах, де на сьогоднішній момент відсутній оптичний інтернет. Це найшвидша, найсучасніша технологія, яка дозволяє отримувати найякісніші послуги в будь-якому куточку України. В рамках реалізації інтернет-субвенції ми вже отримали більше 700 заявок і виявили проблему з цими заявками, яка стосується збору інформації, збору даних. Голови громад дуже часто недосконало перевіряють інформацію відносно покриття населених пунктів волоконно-оптичним мережам. Ми зараз знаходимося на території школи і чітко видно, що волоконно-оптичний кабель підходить до будівлі школи. Кінець січня, початок лютого, це нам провели вже провідний, тому, звичайно, ми ні від кого не залежимо вже. Цілодобово є підключення до мережі інтернет. Але, на жаль, не з усіма учнями ми можемо вести заняття на таких платформах, як Zoom, Google Meet, Google Classroom. Звичайно, що є незручності, оскільки більшість дітей не має змоги вийти. А пенсіонери і там малозабезпечені, вони не мають можливості, хоча він потрібен, наприклад, для навчання. Десь люди на дерева вилазять по-простому і шукають зв'язок. Зараз ми знаходимося фактично біля домогосподарства, де чітко видно наявність оптичного кабелю на електроопорах, який заведений в хату. Однією з проблем субвенції є те, що громади подають в заявки села, які вже покриті волоконно-оптичними мережами. Для того, щоб остаточно це перевірити, Мінцифра створила чат-бот, який допомагає виїзним комісіям при обласних адміністраціях перевіряти цю інформацію. Дозволяється зафіксувати на фото, відмітити геолокацію і верифікувати дані про наявність або відсутність оптики в дійсності. Тобто це дозволить уникнути дуже великих втрат коштів на ті села, в яких вже є оптика, тобто не потрібно туди ще раз проводити. Дійсно, буває, от по роботі, да, потрібно навіть по тому самому вайберу передати інформацію, там статистика, да, кількість захворювань, там дійсно неможливо не через месенджер, не через вайбер, того що інтернет мобільний не працює практично тут. Ну, таке хотілося б, звичайно, мати інтернет на ФАПі. Ви кажете, що ви по телефону спілкуєтеся і там консультуєтесь по телефону, а не було б простіше, там, якщо є якийсь там пацієнт, там відео якісь показати, фото скинути? Ні, дійсно зручніше, звісно. У нас на фоні є місцевий клуб, поруч сільська рада і медичний заклад, які не мають підключення до оптичного інтернету. От, відповідно, саме таке село може бути подано в рамках заявки на інтернет-субвенції, і кожен із місцевих мешканців потім зможе підключитися до швидкісного фіксованого інтернету. Ні, на інтернету в нас немає. Дома немає. А хотіли б мати? Дітям потрібен, звісно, а мені, я не знаю, вже дітям буду сказати. А також всі, считайте, молодіж пользується. Якби начальство оплатило це все, то може б це було зручно, звичайно, тому що вже ж ми живемо на такому рівні, що інтернет – це добре. Наша задача якраз зібрати якомога більше таких якісних заяв. Так, бо зрозуміло, якщо в нас виникатимуть підозри, просто виникне ситуація, що такі села, як Вахівка, вони просто не отримують фінансування. І буде перш за все для жителів тих сіл. Повірте, наша заявка фінальна буде одна із найбільш ретельно опрацьованих.
розуміємо, що насправді цього року не вдасться підключити всі села, тому на наступний рік в бюджетній декларації ми запитали додаткову суму фінансування. Плюс ми розуміємо, що якщо навіть інтернет заходить в село, то не всі жителі мають фінансову змогу його підключити. В такому випадку почне діяти з нового року закон України про електронні комунікації, де широкість мого доступу до інтернету в фіксованому місці визнано як універсальну послугу. В результаті ті люди, які мають фізичну змогу підключити, але не мають коштів, отримуватимуть або адресну компенсацію, або інші держава застосовуватиме інші інструменти для того, щоб оператори під'єднали цих громадян до інтернету.